відбулося спільне засідання Ради ректорів вищих навчальних закладів Харківської області і правління громадської спілки «Харківський університетський консорціум». Ректори зустрілися, аби обговорити спільні заходи щодо розвитку Харківської вищої школи. Докладніше – далі в сюжеті. На базі Харківського національного педагогічного університету імені Сковороди відбулося засідання Ради ректорів і Харківського університетського консорціуму. У ході засідання було підсумовано роботу за поточний навчальний рік, розглянуто актуальні питання освіти, виховної та просвітницької діяльності, розробки інноваційних методів наукового розвитку, обговорено пропозиції щодо іноземних інвестицій в освітню систему Харківщини та залучення іноземних студентів у харківські виші. Заступник голови облдержадміністрації Анатолій Бабічев наголосив на тому, що освіта була і продовжує бути одним із пріоритетів у роботі губернатора Юлії Світличної. Хочу сказати, що ми продовжуємо робити ставку в нашому регіоні саме на освіту і науку, тому що це саме той потенціал, який ми можемо презентувати, завдяки якому ми можемо шукати інвестиції в розвиток регіону. Також учасники засідання обговорили проблеми деяких змін у державній програмі фінансування вишів. Голова Ради ректорів Харківської області Вільба Кіру закликав учасників засідання до спільних дій щодо врегулювання спірних питань у законопроекті. Зареєстрований законопроект про зміни до фінансування вищих навчальних закладів, але там не тільки фінансування, там і інші питання. Доля цього законопроекту, безумовно, вона великим питанням, але він є, і ідеї, які там закладені, вони, мабуть, тим чи іншим чином будуть намагатися їх втілювати в життя. Є питання, які нам треба, мабуть, всім нам подумати, замислитися. Якщо є пропозиції, ідеї, то подавайте, будемо їх обговорювати, узагальнювати. І очікується зустріч ректорів з міністром в Києві під егідою спілки ректорів. Ми б хотіли, щоб ми якісь ваші ідеї, вашу думку мали можливість там представити. За словами заступника губернатора Анатолія Бабічева, Харківщина – це єдиний регіон в Україні, де дуже тісно співпрацюють Рада ректорів, університетський консорціум та обласна державна адміністрація. Ми проводимо спільно дуже велику кількість різноманітних заходів, як національно-патріотичного виховання, так і спортивного профілю, наукові конференції, між університетські обміни. Тому у нас є низка пропозицій щодо проведення заходів цього року. Головна мета директорів якраз обговорити це питання, вислухати пропозиції і прийняти спільні концепції подальшої роботи. Крім того, Анатолій Бабічев зазначив, що наразі відбувається активна підготовка до Олімпіади 2020 в Токіо. І саме студенти стають часто переможцями у змаганнях. Тож під час Ради ректорів обговорили питання покращення матеріально-технічної бази для спортсменів вищих навчальних закладів. Згідно із офіційною інформацією, Рада ректорів вищих закладів освіти з постійно діючим органом громадського самоврядування в системі вищої освіти створена в регіональних центрах України для удосконалення системи управління освітою та координації діяльності вищих закладів освіти з питань виховної, навчально-методичної і наукової роботи. Рішення Ради ректорів вищих закладів освіти мають характер рекомендацій з питань, що входять до їх компетенції. Ольга Сітковська, Євген Сіріков, «Вечірні новини».